Так, у Пересопниці колядують гості із Житомирщини. Це наймолодший колектив фестивалю. Ми намагаємось прививати їм любов до народної пісні, а звідси і всі витоки. Цьогоріч фестиваль «Коляда» проходить у форматі історичної Великої Волині. Свідчить про це географія учасників. Це Тернопільська область, Кременця, Новоград-Волинськ Житомирської області, Луцьк Волинської області і наша рідна Рівненщина. Для Пересопниці це теж важливо, щоб тут постійно відбувалися якісь культурологічні події, адже заради цього він, в принципі, і створювався, цей центр. І люди просто мають звикнути, що неподалік від Рівного, в такому історичному цікавому місці, завжди відбувається щось цікаве, куди варто поїхати. Окрім традиційних «Добрий вечір тобі» та «Нова радість стала» на фестивалі лунали і колядки, які широкому загалу майже невідомі. Наш керівник, не знаю, де він їх дістає, але такі старовинні, прекрасні колядки-щедрівки, які, мабуть, не знає ніхто. А ще на фестивалі звучали колядки у музичному супроводі. Виконали їх учениця та донька заслуженого працівника культури Галини Швидків. Бандура – це наш національний інструмент, і колись на ньому постійно грали козаки, старі бандуристи. І коли ми співаємо саме під бандуру, ця колядка як оживає. Оживає все, що ми чуємо, або перед очима навіть бачимо, що ми співаємо. Піднімає всім настрій, це святкове. Дуже все. На відкритті фестивалю глядачів було порівняно небагато. Втім, його організатори сподіваються, що за майже 3 тижні люди, які цінують народні традиції, таки приїдуть до культурно-археологічного центру. Триватиме фестиваль у Пересопниці до 27 січня. Але на відміну від минулого року, колядуватимуть тут не щодня. Колективи запрошуватимуть тільки на ті дні, на які будуть замовлені екскурсії. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».